Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – залежність від комп'ютерних ігор та гаджетів. 1 серпня в Новій Одесі поліцейські затримали 16-річного парубка, який вбив свого дідуся. Як повідомляє сайт Головного управління Національної поліції у Миколаївській області, 60-річний чоловік прийшов допомогти доньці по господарству та запросив онука долучитись до допомоги матері. Парубок не звернув уваги на дідуся та продовжив грати на комп'ютері. Через деякий час чоловік зробив онукові зауваження та знов попросив про допомогу. І після цього вони почали сваритися. Парубок схопив зі столу ножа та наніс декілька ударів потерпілому. Від отриманих ран чоловік помер на місці. Подія внесена до єдиного реєстраційного державного реєстру за ознаками частина 1 стаття 115 Карного кодексу України «Умисне вбивство», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. І сьогодні за допомогою нашої гості ми спробуємо розібратись, що є комп'ютерна залежність. В студії практичний психолог Тетяна Іванова. Тетяна, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня, шановні глядачі. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 76 92 33. Тетяна, на початку програми я прошу вас прокоментувати з точки зору психолога дії підлітка, який вбив свого дідуся. Будь ласка. Для початку хочу висловити співчуття всім родичам загиблого. Це дійсно трагедія. Якщо говорити про даний випадок, то маємо справу із гіперболізованою, гіпертрофованою реакцією підлітка на відповідні дії оточуючого середовища, на відповідний подразник. Тому в розрізі даного питання варто дійсно говорити про комп'ютерну залежність, про вплив її на особистість, про її вплив на розвиток свідомості особистості і про те, як цьому запобігати. Тому що дійсно, якщо ми мали б справу просто з агресією, це одна справа, але будь-яка залежність, в даному випадку комп'ютерна, вона може провокувати подібні випадки у людей з хиткою психікою. І наскільки нам відомо, цей парубок, коли він прийшов до тями і зрозумів, що він скоїв, він одразу викликав і поліцію, і швидку. Тобто він зрозумів, що він накоїв. В даному випадку тоді дійсно, не маючи матеріалів, всіх матеріалів справи на руках, але враховуючи цей факт, можна говорити про відповідний стан ефекту, який виник внаслідок того, що у хлопця спочатку почалося явище фрустрації. Про неї в даному випадку треба говорити як про явище, яке виникло після того, коли він мав якісь очікування, у нього були якісь, мабуть, там в тій грі перспективи, чи що він, чим він там займався, і він раптом цього не отримав. Тобто його відволікли від того, чим він займався. У нього виникла неадекватна реакція на відповідне зауваження, на відповідні дії з боку його дідуся, і тоді просто підліток втратив контроль над своєю емоційно-вольовою сферою і вчинив відповідні дії. Можна сказати, що він втратив свідомість на який час, так? На якийсь час, відповідно, так. Певне явище, воно характеризується тим, що, але це вже мають розбирати цей випадок відповідні фахівці з галузі психіатрії і так далі, тому подібне. Але зараз ми говоримо тільки про, що можливо це можна говорити про стан афекту. Наскільки поширеною проблемою є залежність від комп'ютерних ігор та гаджетів? Взагалі про дану залежність почали говорити приблизно з 90-х років минулого століття, коли, власне, гаджети активно почали розвиватися, активно почали говорити про комп'ютери, мережу, інтернет і так далі. І на сьогодні це дійсно є проблемою для тих, хто не вміє розумно користуватися відповідними ресурсами. Тобто будь-який ресурс, який не візьми, він може мати як позитивні наслідки для суспільства, так і негативні наслідки для суспільства. Унаслідок того, що люди не справляються зі своєю емоційно-вольовою сферою, впадають в залежність. Ми можемо говорити про те, що зараз маємо як дітей залежних від гаджетів, так і дорослих залежних від цих самих гаджетів, тобто усі верстви населення і суспільства, які мають доступ до відповідних ресурсів, можуть підпадати під залежність. Інтернет і комп'ютери можуть бути і корисними, і шкідливими.
Тетяна, будь ласка, як навчити дитину використовувати їх для навчання та комунікації і не потрапити в залежність від ігор чи соцмереж? Адже і соцмережі – це теж, можна сьогодні говорити, що це теж залежність. Так, це також викликає залежність. В принципі, тоді в даному випадку варто говорити про власний приклад самих батьків, якщо ми говоримо про дітей в розрізі того випадку. Так, чому? Тому що дитина, вона народжується, потрапляє в соціум, і, відповідно, перше, з ким вона стикається, це з батьками. Батьки є для неї мірилом усього того світу, який її оточує. Відповідно, коли батьки самі кожного вечора сидять отак в гаджетах, щось клацають, дитина бачить тільки їхню спину або обличчя занурене у телефон, бо вони щось постійно роблять за комп'ютером, у планшеті, у телефоні, за ноутбуком, то як вона може поводити себе? Вона це засвоює як єдину правильну норму. Тобто, ось я таке бачу, батьки таке роблять, чого я не можу використовувати те, що роблять батьки? Тобто, у неї на підсвідомому рівні з самого дитинства закладається поняття, що є норма, а що є патологія. Тому зовсім незрозуміла позиція тих батьків, які засуджують своїх дітей, що використовують надмірно будь-які гаджети, якщо вони самі це роблять. Ну, уявіть собі якусь ситуацію, так, сидить мама, тато, робить зауваження дитині, яка сидить за тим самим же комп'ютером, відганяє, то забороняє. Для чого? Щоб самі йти користуватися цим гаджетом. Буквально недавно у транспорті бачила ситуацію, коли мама дівчинці заборонила користуватися телефоном, сама сидить і на своєму кріслі листає новини. Тобто це не є доречним, це ще й виробляє образу по відношенню до батьків у дитини. Чому? Чому ти так робиш, а мені так не можна? Бо дитина не завжди себе ще ідентифікує як дитина, їй обов'язково хочеться спробувати того дорослого світу. Це перший момент, що обов'язково власним прикладом ми маємо показувати дітям, як треба користуватися гаджетами. Другий момент – дитина має мати якісь інтереси поза комп'ютерним світом, поза комп'ютерною реальністю. Якщо у неї немає ніяких хобі, якщо вона приходить зі школи додому, що вона робить? Вона першим ділом вмикає комп'ютер або бере свій телефон і починає активно щось шукати там в світі інтернету. Занурюється. Наступний момент – це якщо дитина з якихось причин, тоді батькам треба обов'язково спілкуватися зі своєю дитиною. Не те, що я зайнятий, немає часу і так далі, а спілкуватися. Бо якщо дитина має якісь особистісні проблеми, якщо вона не може їх сама вирішити, їй простіше зануритися у віртуальний світ. У соцмережі вона може мати образ, який вона хоче. Там вона може бути класною, сучасною, популярною. Це їй важче, бо в неї ще може не бути тих ресурсів, щоб реалізуватися у соціумі. І там легше це зробити, просто одягнути маску, ніж чогось досягнути у реальному житті. І тоді, звісно, там стає комфортніше. Вона зануриться в цей світ все глибше, глибше і глибше. Бо там вона отримує емоції. Там у неї починають від отримання певного результату. Ті емоції, які вона не отримує так в реальному житті. Те, так? Що вона не може отримати в реальному житті, вона отримує в інтернеті. В реальному житті її можуть скувати, а в інтернеті вона суперкрута особистість, яка може вирішити будь-які свої проблеми. Тому, звісно, її цей світ буде приваблювати, бо там вона хтось, там з нею рахуються, а вдома або в соціумі вона ніхто. По-друге, якщо щось робите по господарству, шановні глядачі, обов'язково залучайте до того своїх дітей. Не може бути такого, що ви поритесь по господарству, дитина знаходиться осторонь. Так? Прийшов дідусь, попросив онука допомогти, і трапилось те, що трапилося внаслідок того, але це свідчить про те, що відповідно, можна припустити, звісно, достовірно не знаю, але можна припустити, що в даному випадку хлопець, можливо, не був схильний часто допомагати по господарству. Обов'язково залучайте до того дітей. Вони мають знати, що у них є права і обов'язки, що у них є час особистий і що у них є час, коли вони, звісно, так як і кожен член родини, працюють на родину. По-третє, не можна втрачати, навіть вже по-четверте, не можна втрачати зв'язок між батьками і дитиною. Як часто ви спілкуєтеся зі своєю дитиною? Як часто вона має з вами відверті розмови? Ось про це треба говорити, коли ми говоримо про конфлікт поколінь і ще й у розрізі комп'ютерної залежності. Тобто дитині може бути цікавіше або звичніше уже перебувати у мережі, ніж з батьками поруч.
Батьки те, що ти мене починаєш повчати і так далі, батьки стають нецікавими. Але чи є у вас якісь прогулянки вихідного дня? Чи можете ви собі дозволити декілька годин приділити своїй дитині? Я розумію, зараз дуже активний світ, активний соціум, ми постійно на роботі, ми постійно чимось займаємося, але виховання дітей ніхто не відміняв. І для них такі батьки, звісно, можуть обуритися, я що, не виховую? Де я постійно, де я все для нього, де я працюю для нього, де я живу для нього. Але ж в вихованні головним, одним із головних факторів є особиста співбесіда, особиста бесіда. Емоційний контакт. Не буде емоційного контакту, дитині не потрібні будуть в тій кількості ті гроші. Їй потрібно знати, що її підтримують, люблять і їй допомагають. Як часто ви граєтеся зі своєю дитиною? Ось про ці питання варто говорити у рамках комп'ютерної залежності. А скажіть, будь ласка, Тетяна, комп'ютерні ігри самі по собі викликають агресію у підлітків? Чи справа у залежності? І спроби позбавити дитину цього своєрідного наркотика викликають гіпертрофовану реакцію? Дійсно, є такі ігри, які можуть впливати на агресію дитини. Тобто, ігри є різні. Ми можемо говорити про те, власне кажучи, що їх можна умовно поділити на дві категорії. Це ті, які навпаки допомагають дитині розвиватися, і ті ігри, які шкодять її психіці. Якщо ми говоримо про підлітковий вік, він особливо небезпечний, тому що у даному віці дитина не завжди має контроль над своїми емоціями. Вона тільки вчиться регулювати свою емоційну та вольову сферу. Вона ще в неї остаточно не сформована. І відповідно, якщо на таку хитку психіку, яка дуже швидко під впливом емоцій коливається від настрою суперпоганий до настрою супергарний, ще дати їй якусь комп'ютерну гру, відповідно, це матиме негативні наслідки, агресивно я маю на увазі. Є ігри, де, не буду називати це не в рамках реклами, так не буду їх називати, але ви прекрасно знаєте, що є ігри, де постійно постріли, постійно якісь бійки, постійно лайка і так далі, і тому подібне. І дитина засвоює ці норми поведінки у грі, і може їх перенести на оточуючий реальний світ. А скажіть, будь ласка, чому саме такі ігри приваблюють дітей і підлітків? Такі ігри приваблюють, тут варто зробити ремарку, що дійсно приваблюють, але не всіх. Приваблюють вони тих підлітків, яким потрібно, підліткам взагалі потрібно дуже багато емоцій, вони емоційні самі по собі, унаслідок тих от вікових особливостей, і тих підлітків, які не мають виходу своєї агресії назовні, які коплять тривожність, злість, агресію у собі постійно і тримають її у собі, вони навпаки їм слугують як варіантом розслаблення, варіантом, де можна дійсно випустити пар, так би мовити. І якщо, повертаємось до того, про що говорили, якщо дитина не має хобі, якщо дитина не має кола комунікації, якщо вона не має можливості свої емоції десь вилити, вона їх починає виливати у агресивних іграх. Там вона може дуже болісно з оцими спецефектами крові і всім таким іншим розправитися з супротивником. А залежність від комп'ютерних ігор та гаджетів виникає лише у підлітків і дітей? Не завжди. Найчастіше так, тому що їх психіка дійсно ще хитка, схильна до глибокого травматизму. Але, як я вже зазначала, що і діти, і підлітки, і дорослі в будь-якому віці можуть потрапити у комп'ютерну залежність. Що таке взагалі комп'ютерна залежність? Це різновид залежності. Якщо людина десь відчуває дискомфорт у своєму житті, якщо вона не знаходить виходу для власних емоцій та почуттів, вона впадає в залежність ігрову, комп'ютерну, наркотичну, алкогольну і так далі. Можна перелічувати без кінця. Але будь-яка залежність свідчить про те, що психіка людини десь травмувалася, що вона травмована і потребує втручання у ситуацію, бо інакше матиме негативні наслідки. Скажіть, будь ласка, Тетяна, до чого призводить тривале перебування дітей за комп'ютером? Чи можна захворіти від цього? Так, нерозумне використання
комп'ютера може призвести не тільки до проблем із психікою, але й до проблем із фізіологією, здоров'ям як таким. Тобто може впливати на зір. Зараз дійсно техніка пішла уперед, і ми маємо більш сучасні монітори, які не настільки впливають, але якщо ми постійно фокусуємося на одному об'єкті, то відповідно все одно зір страждає. Очі починають боліти, хворіти, ми маємо негативні наслідки для зору, ми маємо негативні наслідки для спини як такої, тому що наш хребет не витримує такого навантаження. Можемо мати проблеми із обміном речовин, тому що це постійне сидіння, воно призводить до того, що ми мало рухаємося. Відповідно, людина з залежністю комп'ютерною може мати надмірну вагу, або навпаки, вона не слідкує за своїм здоров'ям, якщо залежність зайшла занадто далеко, вона не слідкує за своїм харчуванням, відповідно, може мати наслідки і виразку шлунку, бо харчується нерегулярно і аби чим. Відомі випадки, коли взагалі за комп'ютером людина забувала добу, дві доби поїсти, попити і так далі. Тобто вона нічого не вживала, тільки сиділа за комп'ютером і грала. Тобто довге сидіння за комп'ютером може призвести і до фізичної хвороби? Так, і до фізичної вади, як певної, може призвести. Батьки працюють, а діти вдома, стежити за ними нікому. Що робити, ваші поради? Можливо, вимикати інтернет? Тут дехто може так вчинити, але треба бути дуже обережним. Чому? Тому що не треба забувати, що заборонений плід найсолодший. Те, що забороняється, категорично забороняється, відслідковує, те навпаки для дитини стає найважливішим. Забороняють? А чому? Тому треба дійсно, і, як я вже казала, і власний приклад використовувати, і щоб між батьками і дітьми була довіра. А якщо не буде довіри, то відповідно кожен намагатиметься порушити кордони іншої людини особистісні. Батьки будуть намагатися перевіряти, контролювати або телефонувати по 250 разів на день, а що ти там робиш, а як ти там робиш. А по-третє, дитина буде намагатися приховувати від батьків те, що вона робить, там видаляти історію браузера. Тобто це будуть постійна гра буде в кошки-мишки, в хованки, хто кого спіймає. Треба обов'язково, щоб у дитини було хобі, щоб у неї, окрім комп'ютера, було те заняття, яке їй подобається, активне чи, можливо, якесь більш спокійне в залежності від темпераменту дитини. Але для того, щоб її не захоплював комп'ютерний світ, мають бути більш сильні емоції, які в неї викликає реальний світ. Тобто щось у реальному світі, а не в комп'ютерному, має її приваблювати більше. А якщо дитину нічого не приваблює, крім комп'ютерних ігор? Тоді це вже питання... Це небезпека? Так, це небезпека, і це потребує особливого пильного погляду і навіть подекуди лікування від цієї залежності. Чому? Тому що це вже значить, була допущена похибка у вихованні. Це значить, що десь втратили той момент, коли дитину перестав цікавити зовнішній світ, і вона переключилася на комп'ютерний віртуальний. А скажіть, будь ласка, чи можуть комп'ютерні ігри впливати на розумову здібність дітей? Так, і дуже сильно, і як зі знаком «плюс», так і зі знаком «мінус». Є такі комп'ютерні ігри, розвивальні, які дійсно, якщо їх використовувати, залучати до того дитину, вони будуть зацікавлювати, розвивати увагу, пам'ять, мислення. І комп'ютер перетвориться, і ця комп'ютерна гра, вона перетвориться на товариша дитини, а не на ворога. А якщо ми говоримо про ось ці деструктивні з елементами агресії, вбивства і так далі, тому подібне, то вони дійсно притупляють мозкову діяльність і мозкову активність. Це не є секретом, що наша фізіологія, наш мозок активно розвивається з дитинства саме за допомогою моторики. Мілкої моторики, дрібної і грубої, так би мовити, моторики. Тому дитина щось постійно має, замість того, щоб гаджет клацати, вона має в дитинстві ще щось, з дитинства починаючи, ліпити, вирізати, клеїти і так далі. Недаремно були уроки і праці, і малювання, і всього такого – недаремно дітям розвивають моторику. Розвивається моторика, розвивається мозок. Це прямий взаємозв'язок. Якщо цього немає, переключають дитину на гаджети, то, відповідно, цей вплив порушується.
і мозкова активність розвивається повільніше, ніж того хотілося би. Мала випадок у практиці, коли дитина 3,5 роки вже мала ознаки певні оці, не щоб комп'ютери, залежності від гаджетів. Просто батькам ніколи було з дитиною робота, зайняті, вирішували особисті справи, щоб дитина не заважала, їй давали планшет. В 3,5 роки. І навіть не слідкували, не рекомендували, нічого, так було простіше. Вона там дивилась мультики, грала у доступні ігри і так далі. Все, через буквально через місяць у дитини з рук вирвати його не можна було. А виправити ситуацію чи можна? Виправити ситуацію можна, особливо чим молодший вік дитини, тим простіше її переключити на інший вид діяльності, і тим легше її зацікавити. Без примусу. Тому що примус, навпаки, матиме відразу реакцію відразу у дитини. Але з власним прикладом, з власною участю, можливо, в якійсь грі і так далі, і тому подібне. Щоб дитина переключила свій спектр емоцій на більш яскраву емоцію, яку їй пропонують у реалі, ніж у віртуальному світі. Скажіть, будь ласка, чи можуть комп'ютерні ігри, ви вже торкнулись цієї теми, про користь комп'ютерних ігор? Ви говорили, що є комп'ютерні ігри, які можуть приносити користь, але це все одне ігри, Тетяна. Так, є ігри, є програми спеціальні, які приносять користь дітям. Тобто, але все одне вони сидять за комп'ютером. За комп'ютером, і це має бути дозовано. Обов'язково необхідно пам'ятати батькам, родичам дітей і самим дотримуватися того, що ознайомитися із певними нормами, скільки дитині можна перебувати за комп'ютером або користуватися гаджетом. А скільки дитині можна перебувати за комп'ютером? До шкільного віку, враховуючи, що її від цього процесу відірвати повністю неможливо, у нас зараз світ комп'ютеризований, чим раніше дитина до того долучиться, чим швидше вона буде орієнтуватися у тому всьому. Враховуючи цей факт, дитину треба залучати до гаджетів, але вчити ними користуватися і ці програми спочатку показувати. Дитині дошкільного віку раніше не рекомендували деякі науковці взагалі користуватися цим всіми приладами, але зараз, в принципі, півгодини дитині для того, щоб показати якусь програму, щоб вона там пограла у щось корисне, наголошую, корисне, півгодини буде достатньо. І для зору не матиме наслідків, і дитина до долучатиметься до комп'ютеризації глобальної, і батьки матимуть час зайняти її чимось іншим, поспілкуватися. Бо у світі комп'ютерів ми, на жаль, втрачаємо час на спілкування, його лишається дуже мало, особистісне спілкування. Дитині взагалі шкільного віку, молодшого, середнього, година – це вже достатньо, але ж за цим ніхто не слідкує. Позиція у багатьох батьків, яка сидить, не заважає, слава Богу, все, не чіпаємо. А це не є правильною реакцією в даному випадку. І доросла людина так само має пам'ятати, що перебування за комп'ютером в світі гаджетів, скажімо так, понад 2 години, це не є добре на добу. А у нас всі постійно до них прив'язані, на жаль. Все своє життя переміщають у гаджет. Там ставлять собі як корисні додатки, так і негативні, але так чи інакше людина постійно в віртуальному світі. Так, і сучасна людина сьогодні вже не уявляє собі життя без гаджетів. А потім маємо наслідки такої, скажімо собі, соціальної депресії, тому що людина все одно соціальна істота, і позбавляючись від цих контактів, вона починає відчувати внутрішній дискомфорт і навіть не розуміє від чого. Що зі мною відбувається? Чому мені погано? Чому в мене депресивні настрої і так далі, і тому подібне? Тому що гаджети використовуються нерозумно. Їх можна використовувати як собі в плюс, щоб мати від того зиск, а так собі і в мінус, щоб мати потім від того негативні наслідки. В навчальних закладах більша частина навчального процесу комп'ютеризована. Завдання надають в онлайн-щоденниках, інформація теж в інтернеті. Тобто під час навчального року без комп'ютера в сучасній школі не обійтись. І заборонити дитині користуватись комп'ютером неможливо. А відслідкувати його дію батьків протягом дня, якщо вони працюють, теж немає можливості. Тетяна, будь ласка, ваші поради в таких випадках.
таких випадках, будь ласка, візьміть собі за правило, шановні глядачі, що ви домовляєтеся з дитиною, по-перше, зараз говоримо про норму розвитку дитини, так, що і про норму розвитку стосунків у родині, що у вас довірливі, нормальні стосунки. Ви домовляєтеся по-дорослому, що є час для того, щоб попрацювати і дійсно перебувати за комп'ютером, що він є у вас і у вашої дитини. Але ви домовляєтесь обов'язково про те, що є час, який надається обов'язково для відпочинку, спільного і індивідуального. Тобто є ті декілька годин, які ви проводите на свіжому повітрі разом. Пригадайте, будь ласка, зараз особисто для себе кожен, у кого є діти, скільки ви проводите зі своїми дітьми часу, не заглядаючи у гаджети, ані ви, ані дитина. Скільки ви гуляєте на свіжому повітрі, скільки у вас є спільних справ. Ви навіть можете залучити дитину не просто до прогулянок, а до звичайних буденних справ, які ви виконуєте разом на кухні, разом десь там в саду, де ви живете, мешкаєте і так далі. Тобто ви маєте розуміти, що на вас відповідальність. Ви – мірило для дитини. І у даному випадку, якщо дитина буде вам довіряти, якщо ви її не будете критикувати під час того, що вона виконує, бо мало дитину просто взяти і долучити до хатніх справ, а потім казати «та дай сюди, у тебе не виходить» і так далі. Ніякої критики в даному випадку. Підтримка. Дивись, як тебе все класно вдається. Ти молодець, ти дійсно зробив те, що треба, ти зробила це, як годиться, і так далі, і тому подібне. Людина отримує, маленька людина, дитина отримує ті емоції, які вона шукає у віртуальному світі. Схвалення. І вона отримує ті емоції, які вона отримує ті фізіологічні речовини, які під час позитивних емоцій виробляються. Серотонін, допамін і так далі. Тобто всі ті гормони щастя, які їх умовно називають, які наш організм так потребує і за якими він ганяється у тому віртуальному світі. І наостанок, Тетяна, якщо припустити, що зник інтернет, світ не з'їде з глузду? Дійсно, є така категорія людей, які без інтернету і без можливості користування цими соціальними мережами і так далі матимуть негативні наслідки для психіки. Це глибока депресія, це дискомфорт і так далі, і так далі, і тому подібне. Підвищена тривожність, тому що от це якраз та велика небезпека, коли, не вміючи користуватись розумно, ми себе піддаємо небезпеці. І багато людей в даному випадку, якщо б інтернет зник, відчують дискомфорт. І, можливо, навіть подекуди з настільки трагічними наслідками, які ми мали в Новій Одесі, коли почали говорити на початку ефіру про цю проблему. Тетяна, спасибі, що ви сьогодні були у нас в студії. Це була тема дня, а якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.